Над поетичною збіркою на виліт грими калібру 5,45 Сергій Скальд працював 2 роки. До неї увійшла сотня віршів. У збірку увійшли вірші «До Майдан», «Майдан» і «Війна». От десь от. Я не вмію писати про щось, що не відчував. Ну, треба пропустити крізь себе, а я ж не літав в космос. Якби я полетів в космос, я б написав фантастику. Сама тематика зацікавила, оформлення самої книги, тобто, бо, знаєте, берете просто книгу якусь сіру, ну, не цікаво її читати, а от якби, якщо книга гарно оформлена і вважаючи, що зараз у нас актуально це, у нас зараз на фронті, ну, війна. Серед гостей презентації були ті, хто вже знайомі з творчістю Сергія Скальда. Мене це цікавить, тому що я взагалі читаю такі книги про АТО, це і Жадан, і Галина Вдовиченко, нові історії, реальні, які покладені в основу. Важко людині, яка не воює, яка не проходила через це важко усвідомлювати те, що через що прийшов він, що бачила ця людина, що відбувається. Тобто ми мало що знаємо про ті події, тим паче зараз. Да? І перші враження важко, але потім розумієш, що такі збірки, вони найбільш цінні, навіть більше, ніж його робота на фронті. Книга вийшла накладом 1000 примірників. Наступна презентація відбудеться в Одесі. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.